Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні перший день Нового року, 1 січня 2023 року, а в Україні 312-й день великої повномасштабної війни, яку російський окупант і вбивця приніс на нашу мирну землю. Вчорашній день, останній день року, який минув, був дуже неспокійним для нашої батьківщини. А ця новорічна ніч, властиво, була майже пекельною. Вчора знову росіяни нанесли масований ракетний удар по Україні. Щонайменше 20 ракет вдарило по нашій батьківщині, і велика кількість з них була націлена на місто Київ. Київ сьогодні є зранений. Загинули люди, є багато поранених, зруйновані будинки в центрі нашої столиці. Кілька станцій метро закрито через падіння уламок ракет на колії. І в цей перший день Нового року наша столиця лише починає оговтуватися від того масованого удару в саме серце нашої батьківщини. А за останню ніч над Києвом збили щонайменше 32 повітряні цілі. Це були і російські ракети, і іранські безпілотники. Ворог намагався вкрасти в українців свято Нового року. Але, Богу дякувати, їм це не вдалося. Ми теж сьогодні вболіваємо над нашим зраненим Запоріжжям, де вчора теж через падіння російської ракети була поранена вагітна жінка, а також дівчинка, дитина отримала важкі поранення, і всі вони сьогодні борються за життя у місцевій лікарні. Незважаючи на ніщо, в цей перший день Нового року ми сьогодні хочемо проголосити на цілий світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми розпочали рік, який буде перемогом, роком перемоги нашої батьківщини. Сьогодні є свята неділя, Божий день, День Господній. А відповідно до літургійних циклів динамізму, приготування до святого Різдва, до Різдва Христового, сьогодні візантійська традиція дарує нам неділю, яка має окрему назву. Називається «Неділею святих отців». Сьогодні під час Божественної літургії в наших храмах читається генеалогія Ісуса Христа. Ми чуємо багато старозавітніх імен, чуємо про зміни поколінь, чуємо про осіб, які за дивним Божим промислом наближали День Різдва. Кожен, хто бодай трохи ознайомлений з біблійною історією і персонажами, мабуть, добре знає, що життя тих людей, імена яких сьогодні чуємо, в багатьох моментах було доволі складним, непростим і неоднозначним. Життя їхнє представляє Святе Письмо таким, яким воно було. Різнобоке, суперечливе, сповнене складних моментів вибору між добром і злом. Але ми сьогодні всіх їх пам'ятаємо як святих отців, які своїм життям, таким, яким воно було, все ж таки наближали момент народження у людському тілі нашого Господа. Неділя минула, неділя праотців, нам представляла людей, які своєю вірою наближали момент Різдва Христового. А сьогодні Ми, читаючи генеалогію Ісуса Христа, бачимо, що є теж і людська сторона, яка співдіє у таїнстві Різдва. Отож, Господь Бог при помочі всіх цих людей з їхніми чеснотами і упадками представляє нам старозавітню історію, яка була турботливо Богом ведена до таїнства воплочення Божого Сина. Отож, Господь Бог вміє з людської історії виліплювати свій величний задум, спрямований передовсім на добро людини і цілого світу. Господь Бог із сухого дерева може виростити живий паросток. Паросток спасіння. Навіть через незграбні людські викрутаси вести гарний танок цієї божественної історії спасіння. Зі шуму і гамору витворити гармонійну музику, з темного хаосу вивести світло. І Різдво Христове є чудом не лише у тому сенсі, що Бог стає людиною, але й у тому, що людина певним чином приготувала його прихід. Бог за своєю природою божественною є вічний, незбагненний, неописаний, існує поза простором і поза часом. Але слухаючи генеалогію Ісуса Христа, ми розуміємо, що воплочений Спаситель теж приймає на себе повноту людської природи. Найпрекраснішим живим доказом цього приготування до народження Месії є Марія. Звичайна дівчина, яка в певний момент знаходить в собі рішучість і силу сказати Божові «так». Через неї Бог приходить до всіх нас, до своїх. Сьогодні церква нам розкриває Ісуса Христа як божественну особу, але яка вповні бере на себе людську природу. В особі Ісуса Христа Бог і людина, вічний і смертний, поєднуються воєдино. В божественній особі Ісуса Христа лучаться нерозривно, нероздільно дві природи – Божа і людська. Наша людська природа в особі Ісуса Христа знаходить новий вимір свого існування. Його Різдво сповняє час очікування Месії цілого людства. У Різдві Христовому звершується, вінчається старозавітня історія приготування людини до народження у тілі Божого Сина. Господи, прийди до нас. Через наші темні і світлі сторони кожного з нас пиши свою історію в сучасному світі. Боже, Ти прийшов, щоб взяти на себе і увібрати у себе людські радощі і страждання і наповнити їх новим, Божим, небесним змістом. Зроби це з нами сьогодні. Поможи нам серед темряви сучасного військового часу відкрити небесне світло Твого Різдва. Боже, благослови Україну. Боже, дякуємо Тобі за те, що вчора було звільнено 140 наших військовополонених, і вони сьогодні можуть повернутися до своїх родин. Боже, поможи звільнити інших наших в'язнів, полонених, які страждають у російських тюрмах. Боже, готуючись до Різдва, поможи нам радіти звільненням наших отців Івана і Богдана у Бердянську. Боже, благослови наше українське військо. Боже, Ти є цар миру, який приніс у світ справжній мир, примирення між небом і землею, Богом і людиною. Боже, Ісусе Христе, поблагослови нашу батьківщину у цьому новому році Твоїм справедливим, правдивим, небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!